Доброго дня. Вашій увазі кутоваж лівмашина Bosch професійна. Простолюдді болгарка. GVS 18125 в лі. Вона постачається в Україну двох комплектацій. Перша комплектація тільки тушка, ну, звичайно, з кожухом і з комплектом ручка там і ключ, дві шайби. Інша комплектація включає в себе два акумулятора і зарядний пристрій. На жаль, комплектації з кейсами зараз немає. Так, ну давайте роздивимося більш детальніше її. Вона виробляється в Німеччині. Кожух, самий звичайний, йде в комплекті кожух, самий дешевий. Ось так він надівається. Деякі люди чомусь дуже довго і незрозуміло чому не можуть його дуже швидко одягти. В комплекті йдуть звичайні гайки під ключ, швидко зажимної гайки немає. І самий звичайний, самий простий, сама проста ручка. Ну, за такі кошти я б рахував, що можна було і поставити і кожух вже швидкозамінний, і ручку вже можна було антивібраційно поставити. Ну, ця штука постійно падає. Тому що треба кріпити. Виробляється кутоваж лівмашина ще в Німеччині. Давайте включимо, подивимося, як вона працює. Вона вже випускається досить довго, і тому вже, скажімо так, заслуговує на увагу. Досить надійний інструмент, який прослужить вам довгі роки. Ну, ось і все, в принципі. Всього найкращого, купляйте Bosch, і я сподіваюся, будете задоволені.